Мої шанування усім, хто серед чималої кількості телеканалів у цій порі обрав саме Поділля Центр. На часі тема. Працюємо для вас у прямому ефірі. Я Анна Бендюх, переклад на жестову мову Оксани Фіновської. І впродовж найближчого періоду часу ми будемо говорити про те, як сплачують заробітну плату наші роботодавці людям, які працюють і сплачують податки. Скільки соціальних внесків внесено загалом до казни? Яким чином влада може впливати на тих, хто невчасно виплачує зарплату або ж виплачує її не в повній мірі? Чи то зовсім не хоче сплачувати податків і сплачує зарплату своїм найманим працівникам у конвертах? І чим це в подальшому може закінчитися для таких найманих працівників? Про це все говоритимемо сьогодні у студії з нашими гостями. Знайомтеся, Володимир Іванович Паламарчук, заступник директора департаменту соціального захисту населення Хмельницької облдержадміністрації, Марія Францівна Квітківська, перший заступник начальника головного управління Пенсійного фонду України у Хмельницькій області, та Валерій Дзюблюк, начальник відділу департаменту, перепрошую, начальник, Валерій, пане Валерію, підказуйте, як ваша правильна посада. Начальник управління головного управління фіскальної служби України у Хмельницькій області. Доброго здоров'я, шановні гості, вам. Насамперед, Володимире Івановичу, підкажіть, будь ласка, яка загалом ситуація в нас області із тією заборгованою заробітною платою? Яка вона в нас є? Чи маємо борги і наскільки вони суттєві на сьогодні? Чи таке явище, як заборгованість зарплати, можемо сказати, що практично подолано? Добрий день всім. Ще не можна, звичайно, сказати, що борги із заробітної плати погашені повністю по області. Але є іменно результати, позитивні результати. Я зразу хочу сказати, що за сумою заборгованості заробітної плати область на 1 вересня цього року посіла перше місце по Україні. Найменша заборгованості серед всіх областей на 1 вересня в Хмельницькій області. І загальна сума заборгованості залишається на рівні 2 мільйони 900 тисяч. Вже в цьому році погашено 5 мільйонів гривень заборгованість заробітної плати. Вона ліквідована повністю на 10 підприємствах області. Ну, ще на 20 підприємствах борги залишаються в нас. Скажіть, будь ласка, от ця кількість боржників, це стабільні ті самі боржники, чи це люди, ну, скажімо, підприємства, які періодично в силу певних економічних, можливо, обставин з'являються? Одні гасять, інші нарощують борги. Ну, останнім часом це стабільні, майже стабільні боржники, і є окремі великі боржники, де по півмільйона, по 600 тисяч заборгованості, вони стабільні. Окремо появляються малі підприємства, установи, де заборгованість, ну, виникає, наприклад, на рівні там 50-70 тисяч, ну, вона гаситься. А так на старі стабільні боржники. Основному це тягнуть нас підприємства-банкрути, де процедура банкрутства тягнеться дуже довго і неможливо зараз погасити ці борги. Скажіть, будь ласка, Марія Францівна, от в таких випадках, коли відбувається процедура банкрутства, чи в нас раніше траплялося так, що відбувалося або банкрутство, або ж процес ліквідації відбувався, і разом з тим процесом, зі зникненням підприємства, зникали і зарплати, і внески до пенсійного фонду, і майбутня або ж уже реальна пенсійна виплата зараз? Як це відбувається? Чи це захищена стаття? 100% люди навіть на тих підприємствах, які колись працювали, воно в стадії банкрутства 10-20 років, вони все-таки можуть претендувати на те, що їм колись донарахуються ті? Ні, до нарахувань в такому випадку не буде. Взагалі, то треба розпочати з самого початку. Якщо говорити за борги і говорити за ті борги, які будуть мати свій вплив на право і розмір пенсії,
громадян України, і в тому числі мешканців нашої області, то зрозуміло, що якщо заборгована є платежі, Володимир Іванович говорив про заборговану заробітну плату, тобто люди ходять на роботу, працюють, але з якихось причин їм своєчасно не виплачують заробітної плати. І досить часто є ще навіть і такі випадки, коли заробітну плату виплачують, але необхідні платежі, які треба робити, єдиний соціальний внесок. Раніше це страхові внески були, їх три види, які ввійшли у склад єдиного соціального внеску, не здійснюють. Тобто різні ситуації у керівників підприємств, установ, організацій, різні мотиви і пояснення, чому вони не своєчасно забезпечують виконання законодавства як про оплату праці, так і про сплату усіх платежів до бюджетів різних рівнів. І зрозуміло, є крім заробітної плати, є і сплата певних платежів до бюджетів. Зокрема, я буду говорити про бюджет Пенсійного фонду, бо саме завдяки надходженням, які надходять до бюджету Пенсійного фонду, і виплачуються сьогоднішні пенсії. І якщо будь-яке підприємство, установа, організація не своєчасно здійснює відрахування, тобто нарахували заробітну плату, і є терміни встановлені, зокрема до 20-го числа кожного місяця, це останній термін сплати страхових платежів єдиного соціального внеску. Тобто, якщо ми сьогодні говоримо, що у нас 30 вересня, заробітну плату практично сьогодні, завтра, ну, з понеділка, бо вихідні дні, отримають всі, хто є найманим працівником в переважній більшості, то от звіт і надходження єдиного соціального внеску про те, скільки кому нарахували і скільки відрахували до різних бюджетів, в тому числі і державного, місцевого, у вигляді податку заробітної плати фізичних осіб, іде до 20 числа місяця. Тобто до 20 жовтня ми будемо мати інформацію про те, як відбулося нарахування і сплата платежів за вересень в нашій області і в цілому в державі. То от якщо це все порушується, відповідно всі ті суми, які не допоступили до бюджету Пенсійного фонду, вони є в боргах. Якщо знову ж таки говорити за нашу область, то у нас до бюджету Пенсійного фонду на сьогоднішній день є 11 мільйонів боргу страхових внесків. Що це за така сума 11 мільйонів? Це ті страхові пенсійні внески, які згідно чинного законодавства... Ми маємо заборгованість 2 мільйони, так? 2,9 мільйони. Ну, майже 3, заробітної так? плати 11 мільйонів це страхові внески, які нараховувалися і повинні були сплачуватися до 1 січня 2011 року. А сьогодні у нас 2016 рік. Чому я так виділяю? Тому що з 1 січня 2011 року вступив в дію новий закон, закон про збір та облік єдиного соціального внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування і пенсійні внески, оті страхові, які йшли в бюджет Пенсійного фонду, вони вже поступають на рахунки фіскальної служби, а потім через казначейську службу розщеплюються в бюджет Пенсійного фонду, в фонд зайнятості і від нещасних випадків і тимчасової втрати працездатності. Тобто оті суми розходяться. І потім виплата йде лікарняних, допомоги по безробіттю, від нещасного випадка і пенсія. То от є така в нас 11 мільйонів сума боргу до 1 січня 2011 року. Чи реально її стягнути? Вона весь час зменшується, але є певні суми, які є саме за банкрутами, за які ви питали. І зрозуміло, що отут вони є певні суми, які і стягнуті не будуть. І які в процесі, так як є закон про банкрутство, відновлення платоспроможності, він називається, тобто чому процедура банкрутства вводиться, коли якийсь не зовсім здоровий економічний клімат складається на будь-якому підприємстві. Чому саме є процедура банкрутства? Бо є можливості, як з боргами
їх реструктуризувати, через мирові угоди відтягнути термін їхньої сплати, щоб дати можливість, щоб, можливо, хтось, інвестор зайшов, інші процедури і відновилось підприємство. А якщо ж в процедурі банкрутства це все не спрацьовує, законодавчі от форми і шляхи виведення з скрутного стану підприємства, то тоді йде уже остання – це ліквідація. А якщо йде ліквідація – і повністю ліквідується підприємство, і не вистачить активів, щоб погасити, щоб погасити борги, так, то тоді вже все це підприємство ліквідоване, борги списані. А раз борги списані, значить, якщо там була не виплачена заробітна плата, вона так і залишилася невиплаченою, і якщо були борги до пенсійного бюджету, то вони також ніколи уже не з'являться. І якщо люди там працювали, дивлячись, яка це сума боргу, за який це період, тоді і втрачається людині, ну, можна сказати, назавжди, для призначення пенсії обрахунку розміру її, назавжди той період викреслюється. Він ніколи вже не зарахується. Ні стажу, ні заробітку не буде. Але якщо знову ж таки говорити за борги, то у нас є ще один досить такий важливий борг. У нас є ще 60 мільйонів боргу єдиного соціального внеску, який у нас сформувався з 1 січня 2011 року, бо ми до 2013 року були адміністраторами, ми це пенсійний фонд даного внеску, а уже з 1 жовтня 2013 року по сьогоднішній день цей внесок адмініструє Державна фіскальна служба. І от в нашій області, крім 11 мільйонів, є ще 60 мільйонів. 60 мільйонів єдиного соціального внеску. Тобто, це, якщо знову по суті, ті люди, хто не сплатив цей внесок, або за кого не були сплачені ці кошти. Так. Ну, вони люди – це приватні підприємці, які самостійно ведуть свою діяльність, то вони або сплачують, або боргують. Ну, а решта людей, які є найманими – в установі, підприємстві, організації будь-якої форми власності, в того самого ж приватного підприємця. Валерію Петровичу, перепрошую, нагадаю глядачам, я дещо заговорилася. Валерій Петрович Дзюблюк, він є начальником управління доходів і зборів фізичних осіб Головного управління Фіскальної служби України у Хмельницькій області. На сьогоднішній день, яка ситуація з отим єдиним соціальним внеском і з тією кількістю підприємств і підприємців, які працюють, ну, не зовсім легально? Я хочу дещо уточнити відносно по попередньому питанню відносно термінів сплати податку на доходів фізичних осіб та військового збору. Тут норма щодо до 20-го числа подання звітності і сплати, це стосується ЄСВ, а терміни сплати податку на доходи фізичних осіб, є три різних терміни сплати роботодавцями. Це перше, якщо заробітна плата виплачується безпосередньо коштами, які отримані із банку, то одночасно з наданням, з отриманням коштів з банку, установи, підприємством, організацією чи приватним підприємцем, він має обов'язок подати платіжку на сплату податок на фізичних осіб, тобто день в день. Угу. Другий варіант – це коли виплачуються доходи громадянам в натуральному, ну, з якимись послугами чи якимись товаром виплачуються, або ж з каси підприємства, тобто виручка з касового апарату. Тобто, як раніше ми говорили, бартером, так? Так, так, так. Ну, може людина випустити там собі транспортний засіб чи якісь продукції. Хоче забрати зерно. Звичайно. Це друге, значить, або ж виплачується заробітна плата із коштів, які отримані самим безпосереднім підприємством. Це або через реєстратори з рахункових операцій, касові апарати так звані, або по прибуткових касових ордерах. В цьому випадку роботодавець, податковий агент так званий, як по кодексу, він зобов'язаний сплатити податок на доходи фізичних осіб на наступний банківський день. І третій варіант, якщо це, от, прошу звернути увагу всіх роботодавців, тому чомусь, на жаль, багато з них не знається. Якщо заробітна плата нараховується, податок утримується, але заробітна плата не виплачується людям, тобто так, як от ми спочатку говорили, ті, що мають борг по заробітній платі, податок з доходів фізичних осіб повинен в обов'язковому порядку бути сплачений не пізніше місячного терміну
Тобто, якщо заробітну плату людям не виплатили, все рівно податок на доходи фізичних осіб до місцевого бюджету, там розщеплення йде 25 до державного, повинен роботодавець сплатити. Це відносно термінів сплати. Відносно легалізації. Ну, це вже тема, скажімо так, болюча. Ми вже відколи незалежність, так. Ми все так. Намагаємося побороти так. Це явище. Так. На жаль, це явище існує. От, і попри очікування держави, яка зробила перший крок, скажімо так, по-перше, зменшила ЄСВ до 22%, зменшила навантаження, відповідно, на ПДФО, бо є 18% зараз податок на доходи фізосіб, але ж з працівника отримали ще 3,5% від внески в єдиний соціальний внесок, пенсійний фонд. Тобто і там можна сказати, що зменшення податкового навантаження. На жаль, роботодавці наші не спішать, м'яко кажучи. Хоча би на цю частину зменшення податкового навантаження підняти заробітну плату людям. Хоча би на цю суму. Ну, такий менталітет окремих роботодавців, окремих керівників підприємств, на жаль. От на сьогоднішній день, так, якщо подивитися, приблизно десь біля 25% роботодавців області виплачують заробітну плату на рівні мінімальної або ж навіть нижче мінімальної. Скажіть, будь ласка, чи не виникає у вас сумнів, коли ви дивитесь на оті звіти і ну, скільки сплачено там відповідно податків, бачите, яка та заробітна плата показується, чи не виникає сумнів, що в тій чи іншій галузі, ну, мабуть, не зовсім така зарплата? Та, звичайно. Реально ви маєте на увазі? Реально. Реально, так? Та, звичайно, тут не те, що сумнів, це всі зрозуміло, що от вчора, наприклад, ми розглядали на спільній комісії. Так, була комісія в облдержадміністрації, говорили, бачили, так? Так, і там, коли в одному із районів в аптеці, бачимо, виплачується 900 гривень заробітної плати, то це, ну тут, як би не думав, тут, ну все рівно, ну... Всім зрозуміло, що тут виплачується тіньова заробітна плата. На жаль, люди йдуть на це, тому що це особливо в тих районах, ну не тільки в тих районах, де важко знайти роботу, зокрема і по місту Хмельницькому. От ідуть на це і не думаючи про те, що їх чекає завтра. Свого часу, кілька років тому, ми говорили у цій студії про те, що найбідніші, за статистикою, у нас працівники готельного господарства, стоматологи, ювеліри, аптекарі. Медична практика. Зараз ситуація змінилася, чи ситуація залишається така сама? На жаль, залишається така сама. До вашої когорти, в кавичках, передовиків, можна докласти і готельний бізнес, ресторани. От не дивлячись на те, що сезон, заробітна плата, на жаль, на рівні мінімальної ставиться. І коли оці от постійно працюючі ці комісії, у всіх районах в адміністраціях працюють, і в області, ви знаєте, щомісячно засідають, заслуховуємо керівників цих підприємств, вони трактують те, що а я плачу мінімальну заробітну плату. І все. Ну, подвиг, як то вчора був об'явлений, він такий, знаєте, ну, робить для людей. В межах закону працює, так, все мінімально. В законодавчому полі. Та нема такого закону, щоб виплачувати водієві, виплачувати перукарю, чи виплачувати лікарю в медичній приватній мінімальна зарплата. Це не закон такий. Закон гарантує мінімальну заробітну плату для найнижчої кваліфікації праці. Розумієте? Для найнижчої. Тому вчора дійсно була така пропозиція для тих людей, які працевлаштовуються, які працюють вже, може, вимагати від своїх роботодавців укладення трудового договору, колективного договору. Колективного договору. Чомусь ми забули це, але ніхто цієї норми не відміняв. Ніхто. Це при укладанні колективного договору закладається заробітна плата для працівників, яка має бути там в якихось відсотках до галузевої або не нижче галузевої. І у випадку конфлікту інтересів по заробітній платі рано чи пізно або людину звільняють, або вона йде на пенсію, або ж отримала інвалідність. Звичайно, звичайно. В таких випадках ця людина вже з якоюсь підставою казати, да, мені по колдоговору сказали, от колдовор записали, мені така має бути заробітна плата. Мені виплачували мінімальну. Ну, надіялася, що буду отримати більше. Тобто є різні нюанси. Але
Вертаюсь до того, що я вже раніше казав. На жаль, люди наші поки що ще не розуміють в повній мірі тої відповідальності перед собою, перед своїми родичами. Я думаю, що саме працівники пенсійного фонду опиняються в тих обставинах, коли от доки грім не гряне, мужик не перехреститься, і саме коли вони приходять оформлювати пенсію, ото й грім якраз і гримить. Так. Скажіть, будь ласка, Володимире Івановичу, якщо поглянути на статистику, загалом борги зарплати в Україні за серпень, за статистикою Держстату нашого, скоротилися на 7% в нашій області за звітний період. Зараз ми можемо говорити, що ці 2900 – це зменшення? Так, звичайно. Це є зменшення суттєво, можна сказати, там на відсотків, у нас, мабуть, 35 скоротилися борги. То по цій ситуації у нас непогано область стоїть якраз. Тобто що, є якраз динаміка до скорочення тих боргів. Так. А що до рівня заробітної плати? От ми зачепили питання, і це і майбутня пенсія, це і виплати, це і, якщо не доведе Господь, інвалідність, це далі або підстава виплатити достойну пенсію за інвалідністю, або ж знову ж на рівні мінімального. Я тоді продовжу цю тему. Якраз Валерій Петрович підняв по поводу заробітної плати в готельному ресторанному бізнесі. Якщо брати, в нас за серпень місяць, у нас буквально свіжа інформація, за серпень місяць по області заробітна плата складає 4078 гривень. Так, брати готельний ресторанний бізнес, там заробітна плата 1700. І вона стабільно з місяць в місяць вона продовжується. Отак, залишатися самою нижчою. Фактично, самий бідний у нас готельний ресторанний бізнес. Тобто, поглянеш, у нас пусті ресторани, вихідні пусті дні, в нашій кав'ярні. Пройдешся обласним центром, побуваєш в Кам'янці-Подільському на фестивалі, чи в Летичеві. Ну от не віриться, що ця галузь не заробляє грошей. Статистика говорить про інше. Яким чином можете вплинути? Будь ласка. Я можу сказати, ну, звичайно, не завжди репресивні методи дають позитивний результат, тому що роботодавець собі бачить, що якщо ми доведемо, що дуже важко, доведемо виплату хоча б мінімальної заробітної плати не в офіційно неоформленій людині, то для нього це копійки. Він сплатить штраф і буде продовжувати те саме робити. Тому, на моє велике переконання, і я це завжди кажу на всіх комісіях, на всіх зустрічах, що тут має активну роль грати громада. Хто краще, як не очільник громади, територіальної громади, люди, які безпосередньо працюють в селищних, сільських, міських радах, знає свою територію. Хто краще, як не вони, знають, де люди, де знаходиться той чи інший торгівельний об'єкт, скільки там людей працює, як їм землю дали і інші умови. Тобто вони є розпорядниками якихось певних владних важелів. Ресурсів мають важелів. Важелів, звичайно, звичайно. І якщо вони будуть чекати, що тільки ця фіскальна служба там, чи інші контролюючі органи, інспекція праці прийде і дасть штрафи тому роботодавцю за те, що там люди оформлені, ми далеко так не підемо. З урахуванням того, що ви знаєте, що зараз є політика чисто, що фіскальна служба переводиться вже в русло в сервісної служби. Чим далі, тим більше буде зменшуватися кількість перевірок. Тому ті цифри, до речі, на сьогоднішній день ми вже маємо 2500 з початку цього року, 2500 виявлених неоформлених найманих працівників. Це задокументовано, це складено відповідні матеріали, є додаткові надходження єдиного соціального внеску, пенсійного, ПДФО, але це, ну, боротьба, скажімо так,
Ці цифри показують зовсім малу частку того, що є реально. На жаль, динаміка, як працює фіскальна служба, краще чи гірше, ну, в минулому році було 1560, майже на 1000 більше в цьому році. Тобто, раніше, чи вплинула ота заборона перевіряти бізнес? От я якраз це і хочу сказати. Розумієте, дивіться, там є, якщо читати уважно прикінцеві положення кодексу, там, де є обмеження, що перевірка забороняється суб'єктам, яким обороти більше, менше, ніж 20 мільйонів гривень. Але там написано, перевірки немає ніякого мораторію, немає ніяких обмежень. Перевірок щодо податку на доходи фізичних осіб, єдиного соціального внеску. Тобто ті податки зі зборів, які мінімум, там ніяких обмежень. Від чого залежить подальша зарплата, пенсія, будь ласка. Абсолютно, тут обмежень немає ніяких. ПДВ, податок на прибуток, дату обмеження. По цих, що ми говоримо за сьогодні, ці актуальні, в першу чергу місцеві. Крім того, я хочу що сказати, ніяких обмежень немає щодо перевірок громадян, які здійснюють підприємницьку діяльність без державної реєстрації. Це, в першу чергу, наші ринки. Ніяких обмежень немає і не було ніколи. Відносно того, що як робили перевірки, ну, там є свої нюанси, є свої питання відносно обмеження податкового кодексу, порядку проведення цих перевірок. Але ми вже в цьому році доволі серйозно, на мою думку, провели спільну роботу з керівництвом ринків для ідентифікації громадян, які здійснюють діяльність на ринку. Оце все просто. Згідно правил торгівлі, які затверджені міською радою в торгівлі на ринках, кожен громадянин, який здійснює реалізацію на ринку, повинен бути суб'єктом підприємницької діяльності, тобто ФОПом, підприємцем. Все. В адміністрації ринків при заключенні договору на оренду цього місця він бачить, що це є підприємець. Тому, якщо адміністрація ринків надає нам інформацію відносно того, на яких торгівельних місцях працюють люди, а ми накладаємо на свою базу і бачимо, що ці підприємці в кавичках вже рік назад як знялися з обліку, ми спокійною душою готуємо накази, йдемо туди на перевірку і фіксуємо факт, що людина займається безпідприємницькою діяльністю. Ніхто на умання не йде. Тому от є важелі, є вплив. Чи може бути, до прикладу, важелі впливу на нерадивого підприємця, який, наприклад, займається бізнесом в будівельній сфері, не надання йому ділянки міською радою для того, аби він будував ще один будинок, якщо він не сплачує своїм працівникам зарплату? Будівельна сфера – конкретний приклад. Угу. По адресі Кармелюка, по-моєму, я зараз гляну, так точно, так. Значить, так, по вулиці Кармелюка, позаминулої неділі, вийшли ми на перевірку, мали оперативну інформацію, здійснюється будівництво будинку, навіть багатоквартирного будинку. І що ви думаєте, приватний підприємець будує цей будинок, ні одного оформленого не було. Жодного, а будинок будується. Якось там порахована вартість квадратних метрів, за які люди заплатили, мабуть, заробітну плату там поклали нижчого галузевої. Угу. Так. Людей гроші беруть за ці квадрати, а фактично встановили 15 чоловік, працювали там муляри, ну, тому що там мурують зараз, тільки жінуть стіни, 15 чоловік не оформлені. Так, підприємець признав, що таке є, зараз буде позапланова перевірка. От вам конкретна будівельна галузь, от вам якість, і от вам, що можна потім, боронь Боже, якщо щось цим, на цьому будинку станеться, кого спитати? Щось трапилось на виробництві, приходить Держпраці перевіряти. І знаходимо ще купу інших порушень. Скажіть, будь ласка, Марія Францівна, ну, а якщо поглянути на рівень наших пенсій по галузеву? От ми згадали, що у нас в аптечному бізнесі, в готельному бізнесі ще пенсії найменші, зарплати найменші, а пенсії? Ну, справа в тому, що якщо маленька галузевий принцип до розміру пенсії не можна застосувати, бо законодавством пенсійним передбачені пенсійні виплати за віком по інвалідності і втраті годувальника. Але розмір і однієї, і другої, і третьої пенсії формується від страхового стажу і заробітної плати. Тобто, якщо особа працює в будівельній галузі, і якщо вона отримує, якщо вона оформлена і отримує постійно мінімальну заробітну плату, то на будь-який вид пенсії вона може розраховувати тільки не більше мінімальної пенсійної виплати. Тобто, якщо говорити сьогодні в реальному часі, у нас
мінімальна пенсійна виплата 1130 гривень, але на неї може претендувати той одержувач пенсії, який має жінка 30 років страхового стажу, а чоловік 35. От якщо у них при низьких заробітках не склався такий розмір пенсії, то їм буде щомісячно йти доплата до цієї суми. І от і ця доплата знову ж з кишені тих платників податків, хто легально сплачує зарплату. Так. Пенсію, сплачує податки, виплачує всі виплати. Так. Багатьом доводиться доплачувати в нашій області. Ну, доплачувати ви маєте на увазі. До тієї мінімальної 1130 гривень. Взагалі багатьом. Якщо взяти наших 410 тисяч 426 одержувачів пенсії на останню звітну дату, то із цієї кількості і взяти всю суму виплат, які ми виплатили уже за 9 місяців, то у нас виходить середній розмір пенсійної виплати 1513 гривень. І якщо взяти, розділити от 410 тисяч 426 одержувачів пенсій саме на розміри, то у нас 76% людей отримують пенсію до 1500-1500, тобто от до того середнього. І лише тільки 24%, а це 99 тисяч з хвостиком людей отримують свою пенсію більше 1500 гривень. Зароблено. Так, зароблено. А якщо взяти взагалі по тому, скільки із 410 тисяч одержувачів пенсій мають доплату до величини прожиткового мінімуму, це 80% одержувачів пенсії. Чому така ситуація? Тому, що і колись, і зараз, скільки б ми не говорили, рівень заробітків наших подолян в порівнянні із заробітками ну, інших областей навіть ідуть значно меншими. І через той і розмір пенсійної виплати, як відтворення, як похідна від заробітної плати, більшою не може бути. Навіть от якщо брати, знову ж таки, усіх пенсіонерів нашої держави, 12 їх мільйонів, то середній розмір пенсійної виплати 1700 гривень. У нас 1500. Тобто от ми вже наскільки мінусуємо. І точнісінько так само взяти, Володимир Іванович назвав уже середню заробітну плату за серпень місяць, там 4071, а за липень там було 4205 гривень, то за липень середня заробітна плата по державі була більше 5000. Тобто ми весь час менше маємо, мінусуємо так, і в заробітках, і ясно потім і в пенсійних виплатах в порівнянні із загальнодержавними значно у нас менше. Бо знову ж таки, якщо будуть нормальні заробітки, то буде потім і нормальне відтворення у пенсії, як виплаті уже у старості. Володимире Івановичу, якщо поглянути по нас, часто ми чуємо, що Хмельниччина – аграрна область, а аграрний сектор. Яка ситуація з рівнем зарплат і чи маємо ми заборгованість в цій галузі господарства? Якраз в дійсності аграрна область, але я ще хотів сказати, що, наприклад, по заробітній платі, якщо брати середню, у нас середня заробітна плата на 1000, навіть трошки більше 1100 гривень, менше, ніж середня по Україні. Отак зразу орієнтація. По сільськогосподарських підприємствах у нас таких заборгованостей немає. Єдине, що у нас рибгосп, Летичівський рибгосп, є заборгованість, звичайно, воно теж відноситься до сільського господарства, а в загальному таких боргів немає. І середня заробітна плата, от зараз якраз жнива, можна сказати, що середня заробітна плата комбайнерів, ми брали липень місяць, 10800. Є підприємства, які виплачують 25 тисяч комбайнерам. Комбайнерів якраз непогана заробітна плата. Чи можемо ми говорити, що це ті підприємства, які мають іноземних інвесторів? Ну, в тому числі і іноземних інвесторів. Я зараз так не можу сказати точно, але
У нас є то, що і залучається зараз, фактично залучається техніка іноземна, старої немає. Де ще старі комбайни радянські залишилися, ну, звичайно, на них багато і не заробиш. Скажіть, будь ласка, а от ми говоримо середня зарплата, але якщо поглянути загалом на ті статистичні дані, які маємо, який відсоток наших людей отримують мінімальну зарплату? Мінімальну заробітну плату відносно до середньої в нас отримують, у нас, точніше, мінімальна заробітна плата відносно до середньої складає 28%. Я зараз не можу сказати точно, яку мінімальну заробітну плату, скільки по кількості, але сама мінімальна заробітна плата зараз складає лише 28% до середньої заробітної плати. В країнах ЄС це 60%. Чи маємо борги в бюджетній сфері? В нас відбулися перерахування для освітян, в нас відбулися частково перерахування там десь частково в медичній галузі, отримали більшу зарплату декларативну, ну, державні службовці. А чи маємо заборгованість? Зараз заробітна плата державним службовцям, звичайно, чуть-чуть йде запізненням виплата. І у нас єдиний район, який, ну, по статистиці має заборгованість і заробітну плату, це 71 тисяча, це Летичівський район. З чим це пов'язано? Чому там саме така ситуація склалася? Ну, вони позвітували статистику і, в принципі, таким чином. А, ну, остальні зараз заробітну плату, ну, потихеньку не виплачують. Що бачить фіскальна служба? Відносно цього питання, по заборгованості заробітній платі, ну, ми так, як то кажуть, в межу своїх функціональних повноважень спостерігаємо і що можемо, те робимо з тими суб'єктами господарювання, які виплачують заробітну плату нижче мінімальної. Тобто моніторимо це все, передаємо на Держуправління по праці. Так. На комісії пропозиції регулярно даємо тих. От відносно заробітної плати сільськогосподарських виробників і відповідно сплати єдиного соціального внеску, користуючись нагоду, хочу таке от озвучити, що згідно змін законодавства, то фермери наші, вони мають зареєструватися добровільними платниками єдиного соціального внеску. Тобто їхні доходи безпосередньо не впливають на розмір внесків до єдиного соціального внеску. Тому прохання все-таки, шановні наші фермери, працівники сільського господарства, фермери, це тільки стосується в першу чергу, прохання звернутися до фіскальних органів і заключити угоди про добровільне соціальне страхування. Тому що прийде час рано чи пізно. І відносно ринків, ще якщо можна, два слова відносно тої роботи, що я сказав. У нас за два роки останніх в цьому році появилась тенденція до росту реєстрації приватних підприємців, в першу чергу на ринках. Це позитив, це не то, що ми там скільки ходили, перевірили. Ні, це реально люди зрозуміли і відчули, мабуть, що потрібно йти. От дивіться, якщо конкретні цифри, починаючи з квітня місяця, тільки по місту Хмельницькому. Кількість страхувальників, які виплачували, які платили єдиний соціальний внесок своїм людям, 5288, з них підприємців 2563. Це плюс до минулого року 250 людей. І в липні місяці вже 5440, тобто плюс до попереднього відповідного періоду минулого року 177. З місяця в місяць йде. Ми вже так бачимо тенденцію біля по місту Хмельницькому тільки біля 600 фізичних осіб підприємців. З тим, що росте свідомість наших мешканців? Я думаю, що все-таки може і росте свідомість, стало, а може чи не сплачувати стало дорожче. І може те, що може і так. А тому що фінансові санкції доволі серйозні, які накладає інспекція праці на роботодавців безпосередньо. От, але хотілося б сказати, що от якщо брати за два останніх місяця по місту Хмельницькому, у нас 191 громадянин зареєструвався підприємцями на роздрібну торгівлю на ринках. Це тільки на ринку за півтора місяця.
після тих заходів, що ми вжили. 28 перукарські послуги. Також ми рейди робили по перукарнях. І 58 надання послуг таксі. Ну, це біч, знаєте, таксі по місту Хмельницькому. Проводимо все, що тільки можна, щоб тільки таксисти наші знову пішли. Здавалося, в податкових змінах обіцяли, що у нас і послуга таксі теж має йти через касовий апарат, але... Ну, так, так, це передбачається, але діло в тому, що якщо вони не зареєстровані взагалі приватними підприємцями, про яка мова йти може про касовий апарат? Про реєстратори. Звичайно, звичайно. На жаль, трапляється так, що деякі роботодавці все-таки ведуть оту подвійну бухгалтерію, начебто відраховують єдиний соціальний внесок. Але і суми, яка менша, ніж реальна отримана заробітна плата. Чи можливо якимось чином вплинути на таких? Закон вже передбачає вплив, почали, як то кажуть, з мінімуму. От дивіться, в нас дуже часто, на жаль, були такі випадки, що коли запрошуєш керівника, кажеш, як же ти на будівництві виплачуєш заробітну плату нижче мінімальну. А вони заявляють, що на будівництві в мене люди працюють з розрахунку неповної зайнятості. Погодину. Ну, так, погодину, 4 години право, попрацював так, на будівництві і пішов додому. Так? Угу. От, так от вже внесені зміни, це вже вони працюють вже третій рік, наскільки я пам'ятаю. От, що у випадку, якщо роботодавець оплачує заробітну плату нижче мінімальної, він зобов'язаний в будь-якому випадку сплатити єдиний соціальний внесок із розрахунку мінімальної заробітної плати. Тобто закон підігнав, що невигідно роботодавцю зараз вже ховати заробітну плату цих людей, які навіть оплачують людям своїм, які виплачують нижче мінімальну, тому що податок все рівно сплатити мусиш. Це перший крок. Марія Францівна, разом з тим, єдиний соціальний внесок – це мінімум. Так же ж? І та частка розщеплення, яка потрапить в пенсійний фонд на майбутню пенсію – це теж мінімальна пенсія. Ну, правильно, якщо говорити, що тариф відрахувань, так, який тариф єдиного соціального внеску, це 22% від фонду заробітної плати. Якщо закон говорить про те, що не може роботодавець менше мінімальної виплачувати, то знову ж таки беремо мінімально на сьогоднішній день 1450 гривень. Якщо помножимо на 22%, 319 гривень, так? Оце от єдиного соціального внеску при такому нарахуванні має піти відрахування на відповідні рахунки єдиного соціального внеску. Якщо говорити, що людині нарахували 1450 гривень, так? Вся ця заробітна плата буде її врахована у розмірі пенсійної виплати у відтворенні, але реально за неї в цей місяць заплачено 319 гривень. А сьогодні ми виплачуємо мінімальну пенсійну виплату у 1130 гривень. Тобто, все одно, будь-яким чином, потім, навіть при тих мінімумах, якщо люди получають, то вони мають пенсію. І якщо взяти, щоб ішов відрахунок тільки ти вклав, якби це було накопичення, не солідарна система, а накопичення, то ти вклав 319 гривень на пенсію. Ну, якщо вони там певний період полежать, то який відсоток на них наросте? І що ти потім при пенсійній виплаті будеш мати? Тобто солідарна пенсія, яка сьогодні єдина в державі виплачується, вона виплачується за рахунок усіх тих, хто працює, тим, хто вже набув легально право. Працює. Так, легально працює. І зрозуміло, якби була більша кількість працюючих, то б, можливо, і навіть тих 319 гривень, вони б не так би, були важливі і необхідні для сьогоднішніх виплат. Бо, знову ж таки, щоб сформувати пенсійну виплату у 1130 гривень, треба як мінімум 3 по 1450 гривень, щоб отримували. То тоді одна пенсійна виплата сформується. Ну, в нас же ж зовсім інша статистика. От Валерій Петрович говорив про те, що вони бачать, як працюють з платниками. А ми, Пенсійний фонд України, має таке повноваження, ведемо державний реєстр застрахованих осіб у системі загальнообов'язкового державного соціального страхування. І от уже коли відбулось нарахування, відбулася сплата, прийшов персональний звіт, хто це там, Іванов, Петров, Сидоров, саме
отримав на тому чи іншому підприємстві якусь суму зарплати, то ми вже потім бачимо і ми аналізуємо в цілому, то от, маючи вже 16 років ведучи державний реєстр застрахованих осіб, і саме з цього реєстру сьогодні вже обраховується і страховий стаж, і заробітна плата для призначення пенсії, і це буде так і на майбутнє, то ми бачимо, що в нашій області з мільйону, майже там 290 тисяч у нас населення, 650 у нас працездатного віку від 18 до 60, а застрахованими особами, тобто тими, які сплачують і за кого сплачують, є тільки 369 тисяч. Тобто кількість людей, які офіційно... А 410 тисяч пенсіонерів. А офіційно, зрозуміло, у нас кожен другий тільки офіційно світиться. Тобто кількість людей, які працездатного віку... І легально працюють. Так, кожен другий тільки в нашій області. От якщо говорив Валерій Петрович про фермерські господарства, і ми говорили взагалі за сільськогосподарську нашу область, за галузь сільського господарства, то для прикладу, у 2000 році, коли єдиний державний реєстр тільки починав функціонування, почалися перші звіти, то у нас у галузі сільського господарства в області працювало 160 тисяч працівників. Якщо взяти, що відбулося за 16 років, то у нас сьогодні у сільському господарстві працює 23 тисячі 300 осіб. Де ж ці ділися? Зрозуміло, вони не зникли, вони є, але вони перейшли у фермерські господарства. Вони, якщо не фермерське господарство, то одноосібне господарство ведуть. Вони є, але вони не платять. І через то вони в базі не світяться. І через то в цій системі персоніфікованого обліку їх просто немає. Так, і їх просто немає. Прийде і прийде час на пенсію, вони і вони не будуть мати права на пенсію у солідарній системі. Вони будуть мати право на соціальну допомогу. Скажіть, будь ласка, зараз трапляється так, що люди, які от зараз прийшла їм пора отримувати пенсію, настав той пенсійний вік, а вони не мають права на пенсію. Лише на ту соціальну виплату. Ну, є вже така кількість громадян нашої області. Бо сьогодні, якщо говорити, коли набуває громадянин нашої держави право на пенсію за віком, це 60 років. І якщо говорити за 2016 рік, то 60 років виповнюється тим чоловікам, які народилися у 1956 році. Так? То це рік їх досягнення 60-літнього віку і їхнє отримання пенсії. То зрозуміло, переважна більшість з них має право на пенсію. Чому? Тому що 15 років для того, щоб звернутися і тобі призначили хоч якусь пенсію, ти маєш при 15 роках. То зрозуміло, що проживши 60 років, 15 років така людина ще назбирає, у неї ще є так, така можливість. А от пізніше це вже не буде такої можливості. Володимир Іванович, от відбувається в нас засідання ці. Здавалося б, намагаємося якимось чином десь когось приструнити, когось пристадити, когось може трошки налякати. Але ж не лише такими методами працюємо, правда ж? Щось можемо запропонувати для того, щоб все-таки змінити ситуацію? Чи лише проханням? Ну, в даному випадку, звичайно, то, що ми проводимо робочі групи, комісії, намагаємося працювати з головами адміністрації, щоб вони вже на місцях працювали, викликаємо підприємства, боржники. Певний результат в цьому є. Є певний результат і щодо підвищення рівня заробітної плати, погашення заборгованості. Щодо легалізації, в принципі, за спочатку року у нас, оце враховуючи те, що органи податкової служби 2,5 тисячі, вони виявлені легальних в загальному по області, 3,5 тисячі виявлені нелегально працюючих, можна сказати, людей вивели з тіні і вони оформлені. Це в дійсності є. Але одними такими методами, звичайно, ми не допоможемо, а іменно от якраз, можливо, і наша передача, і роз'яснювальна робота, якимось чином, що буде впливати, що люди будуть задумуватися над тим,
що їх чекає в майбутньому. Тому що зараз ж нелегальна праця яким чином? Ну, я розумію людей, що якщо немає що їсти, то мало хто думає, що буде через 10 років. Але нелегальне працевлаштування – це соціального пакета немає, майбутньої пенсії немає, немає лікарняних, немає відпустки, немає нічого, немає ніякої захищеності. Завтра, тому що ж були випадки, коли людину звільняють, вона приходить до нас. Фактично важко щось зробити, коли людина не оформлена. Не знаємо, ніколи не бачили і ніколи не працювали. Да. І такі випадки, і допомогти да, практично дуже, немає можливості. Ніяких документів немає. Так само. Коли треба догляд за хворою матір'ю, батьку. Не маєш можливості. Скажіть, будь ласка, на сьогодні, те, що бачите ви в своїх статистичних звітах, принаймні, хоча б якийсь, скажімо таки, позитив, що щось зміниться, і все-таки за рік, скажімо, за два, ми зможемо все-таки переламати цю ситуацію, змінити її. І чи поки не зміниться наша ментальність, доки ото грім не гряне, мужик не перехреститься, нічого не відбудеться. Валерій Петрович, як ви вважаєте? Я думаю, що я взагалі-то оптиміст. От, і я бачу по цифрах і переконання, от, дійсно, що дуже часто в нас, навіть робота тих самих комісій, чи от співбесіди з людьми, дзвонять часто. І коли йому роз'ясняєш от, на, конкретно на цифрах, от, дивись, то було 38, зараз 22 там, чи 40, все інше. Дивиться, та чи, знаєш, не задумувався над цим. От, а справді, я ж нічого не втрачаю. Розумієте? Це одне. Тому це відносно менталітету. Це, в першу чергу, значить, я думаю, що от, найближчий час люди вже все-таки, керівники зрозуміють, що тут потрібно хоч трохи допомогти державі в цьому. Один раз. Значить, далі, репресивні методи, я вже казав, це не методи. Тому що давно вже говорилося, що біля кожного роботодавця не поставиш міліціонера чи податківця. Тому все-таки, як то кажуть, ми надіємося, що покоління молоде, яке є, вони будуть розуміти, що їм рано чи пізно потрібно думати вже і за завтрашній день, а не тільки за те, щоб сьогодні отримати гарну зарплату. Що ж, дякую вам за ваш візит до нас. Дякую всім, хто був із нами. Думайте, аналізуйте, робіть висновки і будьте патріотами. Побачимось!